Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди в цей час, програма «Добрий вечір». Як завжди в цей час, але тепер в новій студії. Наша сьогоднішня гостя – Оксана Янішевська, продюсер фільму «Миколаїв. Хроніки протесту». Добрий вечір. Вітаю вас. Отже, Оксана Альбінівна, ну почнемо спочатку. Тиждень тому в Миколаєві відбувся фестиваль документального кіно «Громадський проектор», і, власне, в рамках фестивалю пройшла прем'єра фільму «Миколаїв. Хроніки протесту». Так. Крім того, що ви одна з головних героїнь фільму, ви ще продюсер фільму. Фільм наразі недоступний для широкого загалу, але ми про нього говоримо. Тому про що фільм? Фільм «Миколаїв. Хроніки протесту» про події, які відбувалися в Миколаєві, на Миколаївщині з 12 по 14 роки. Фільм про Майдан, можна так сказати, якщо коротко. Але, тим не менш, він захоплює 2012 рік, адже в 2012 році на Миколаївщині відбулася череда таких знакових подій, які, мабуть, стали передумовами того, що люди, мешканці Миколаївщини, підтримали Євромайдан, і сформувалася така активна громада, яка підтримала ті події, які відбувалися в Києві вже восени 13-го року, і саме це і стало нашим Миколаївським Майданом. Тому це події 12-го, 13-го, 14-го років. Ми намагалися відтворити хронологію, тому і фільм називається «Хронологія протесту». Ключові показати моменти, які відбувалися саме тут, в яких приймали участь наші городяни. Показати, найголовніша задача була фільму – це показати, яку саме роль відіграв цей Миколаївський Майдан в історії всієї України. Адже, на мою думку, роль Миколаївщини, вона недооцінена поки що. І мені дуже було важливим саме показати, що Миколаївський Майдан, якби не Миколаївський Майдан, невідомо, чи була б на сьогодні Україна в тих територіальних межах, в яких вона сьогодні існує. Мені здається, що завдяки Миколаївському Майдану не відбувся той сценарій, про який всі багато говорили в 2014 році, сценарій Путіна «Новоросія», чи «Бессарабія», чи «Руська весна». Завдяки Миколаєву цей сценарій не втілився в життя. І завдяки Миколаєву, і Миколаївському Майдану, миколаївським активістам, миколаївським громадянам, сьогодні Україна має ті межі, ті кордони і мапа Півдня України не змінилася. Це моє переконання. І знімаючи цей фільм, готуючи цей фільм, ми спілкувалися з великою кількістю експертів, які, переглядаючи і слухаючи той матеріал, який ми зібрали, повністю підтверджували мою думку і також говорили про те, що дійсно роль Миколаєва надзвичайно важлива в історії України. Якщо ми говоримо безпосередньо про фільм, як ви прийшли в цей проєкт? І взагалі, чия була ідея? Мабуть, у кожного, хто брав участь у якихось там акціях протесту, ну, у всіх людей є якийсь свій домашній, скажімо так, архів. Да? У когось декілька фотографій в телефоні, у когось це папочки, да? Там відеоматеріали, фотоматеріали. Так само і у мене був свій власний архів, який мені хотілося систематизувати, привести до ладу, зберегти ці спогади про події 13-14 років. А коли після закінчення Майдану почалися спекуляції імені Майдану, тим більше ви пам'ятаєте, я була на держслужбі і дуже багато... Це трошки більше. Так, багато спілкувалася з різними людьми, і я відчула на собі особисто, я учасник тих подій, безпосередній учасник, і миколаївських, і київських, але коли я зустрічала людей, незнайомих мені, а вони намагалися спекулювати іменем Майдану, я відчула і зрозуміла, що обов'язково потрібно відтворити оту хронологію. Її якось потрібно задокументувати, щоб не було спекуляцій. Так, позбавитися зайвого. Це якийсь романтизм. Чітко було зрозуміло, хто де був в той час.
Це якийсь романтізм, вам не вдається? Можливо, це і так назвати, але жінка, мені тоді хотілося. Ну, власне, режисер. Вона не жила в Миколаєві, не бачила всього цього. Я подивився фільм, і на мене він, от мене він те, що називається, вразив. Він чіпляє. Це круто, це те, чого ми хотіли досягти. Абсолютно. З вашої точки зору, як вдалося людині, яка безпосередньою учасницею подій не була, все-таки от цю ноту, ну, власне, все в фільмі так, як наче вона не просто це бачила, наче вона була отут безпосередньо у цьому всьому. Ну, по-перше, ми почали відтворювати ту хроніку з того, що я звернулася до Ніквісті Продакшн, і ми зібралися і почали записувати якісь інтерв'ю, спогади з учасниками Майдану. Коли зібралася певна кількість цих інтерв'ю, стало зрозуміло, що ну, нам не вистачає, мабуть, фаховості для того, щоб зібрати, захотілося це зібрати в щось таке, ніж просто записані окремими файлами інтерв'ю. Ми почали шукати сценаріста, знайшли Жанну Максименко-Довгач, але потім стало зрозуміло, що нам і сценарія просто не вистачає, нам хочеться вже режисури і фахово підійти до того, щоб створити все ж таки документальне кіно. Жанна – це фахівець, це людина, яка дуже багато працювала з документальним кіно, з художнім кіно, вона знається на всіх цих процесах, вона відчувала події Майдану і взагалі ті зміни, які відбувалися в Україні. І коли я з нею спілкувалася, я розуміла, що ми з нею ну, розуміємо один одного. І оскільки наш фільм, він... Як ви познайомилися? Ну, ми шукали через наших партнерів, через фонд Ігоря Янковського, який є постійним партнером фестивалю в Миколаєві «Громадський проєктор». Ми до них звернулися, і вони нам дали тих режисерів-сценарістів, з якими вони працюють. Тобто це випадковість. Ми переглядали, спілкувалися з різними людьми, і я шукала кого... Я шукала людину, яка відчує те, що відчуваю я. Емоційно близько людей. Так, і з Жаною ми співпали в цьому. А оскільки наш фільм документальний, це хроніки, ми нічого не вигадували, і достатньо було лише зібрати той величезний архів і його переглянути. І Жанна, як фахівець, вона підійшла до цього відповідально. Ми довгий час збирали архіви, вона їх всі переглянула, і їй не потрібно було вже нічого вигадувати. Вона просто відчула, що відбувалося в Миколаєві. Насправді, Миколаїв не був там настільки унікальним. Так? Це відбувалося в кожному місті України, це відбувалося і в Києві. Оцей дух протесту, дух того, що люди вийшли на вулиці захищати свою гідність, майбутнє, краще майбутнє своїх дітей, своє особисте, це об'єднувало всіх людей України. Нічого нового в Миколаєві не було. Але коли вже Жанна спілкувалася з учасниками, до речі, не всі ті, у кого ми брали коментарі, записували інтерв'ю, війшли до фільму, вона відчула те саме, що і я, саме роль Миколаєва, наскільки вона важлива. Тому я не думаю, що це було це було дуже складно. Важливо було просто уважно попрацювати з матеріалом і з документами. І Жанна це зробила. От ви, власне, трошки згадали, що я, власне, планував спитати, герої, які з'являються в фільмі, ну, я не знаю, хто їх визначав, але ви говорите, що людей було, героїв було більше, просто не всі війшли. Чи були ті, з ким хотілося поспілкуватися, але ну, не вдалося? Були ті, кого ми запрошували, але в силу різних обставин, хтось там був у відрядженні, хтось не зміг, різні обставини були, хтось не потрапив, кого ми запрошували. Я одразу просила пробачення зі сцени під час прем'єри і зараз повторююсь, якщо хтось себе не побачить у фільмі, не ображайтесь, будь ласка, на тих, хто працював над цим фільмом. Включити всіх учасників Майдану в один фільм неможливо, їх було дуже багато. І дійсно, можливо, чиїсь історії були більш яскравими, більш болючими, більш значущими. Ми все це не відкидаємо, і це зрозуміло, що, мабуть, так і було. Але сталося так, як сталося. На той час, коли ми спланували робити зйомки, все ж це також формує певний бюджет, певні витрати. І знімальна група – це оператори з Києва, звукорежисери, ми набрали знімальну групу.
майже всю з Києва. Виключно там декілька інтерв'ю було записано в Миколаєві. А так приїжджала знімальна група. Вони працювали тут в травні 17-го року. І кого ми встигли відзняти, хто був на той час в Миколаєві, того ми і відзняли. Я не можу сказати, що у нас там був якийсь кастинг, чи ми когось відбирали. Хто був, хто погодився, кому було що сказати, ті прийшли і сказали. А були ті, хто відмовилися, сказали, ні, Оксана, ми настільки розчаровані тим, що відбувається. Так, були такі. Да, були такі, які вагалися, потім відмовилися, були. Їх було небагато, але декілька є таких. Добре, вища героїня фільму. Ну, власне, не випадково, ми всі це розуміємо. Чим для вас були ці всі події? 12-й, 13-й, 14-й рік? Те, про що я вже сказала, як і для більшості українців, це був поклик серця, аби дійсно захистити свою гідність, свою свободу і своє майбутнє. Події в 12-му року, коли в 10-му прийшов той президент, який прийшов до влади, буквально одразу стало зрозуміло, що щось іде, щось відбувається не те. Податковий майдан, тиск на малий і середній бізнес, мовний майдан. Ну, і це не просто якісь економічні критерії, в яких там в країні ставало жити там гірше чи складніше, чи якась криза відбувалася. Ні, не можу сказати, що відбувалася політична криза. Відбувалося захоплення влади на всіх рівнях. І в 12-му році все стало чітко зрозуміло, коли відбувалися вибори до Верховної Ради України, і те, що було безпосередньо на Миколаївщині, 130-й округ Ігор Бритченка, яким чином вдалося захистити його перемогу. Округ Карнацького, Первомайськ, що там відбувалося. Все вже було свідомим людям чітко зрозуміло. Захоплення влади відбулося, демократії наступили на горло, гідності у людей вже не залишається, свободи зовсім ніякої нема, треба з цим щось робити. Тому це поклик серця виключно. Але не всі люди, які обурювалися тим, що відбувається, вийшли потім на вулицю. Ви були однією з тих, хто, власне, вийшов на вулицю. Що стало поштовхом безпосередньо для вас? Можливо, це те, що я була в, як то кажуть, всередині події, безпосередньо. Я на той час була обрана депутатом обласної ради, ми займалися виборами, те, що відбувалося на окрузі Карнацького, оце перетікання голосів і таке інше. Мені просто... Підрахунок за допомогою Беркута, так, це все було яскраво. Я безпосередньо була учасниця і тих подій, і, можливо, виключно від того, що я була дуже наближена до кількості інформації, тому у мене не було сумніву, виходити чи не виходити. От, можливо, вже з точки зору сьогоднішньої, в принципі, ця думка там вона є трошки, і в фільмі автори і торкаються, ну, можливо, ваша точка зору, з вашої точки зору. В принципі, Миколаїв, ну, таке імперське місто, з такою історією певною. Чому Миколаїв таке український, з вашої точки зору? Адже ті люди, які стояли на антимайдані, які підтримували антимайдан, вони живуть серед нас. Так. Вони нікуди не ділися. Нікуди не ділися, вони не кожного дня, коли ми сідаємо в маршрутку, чи заходимо в трамвай чи тролейбус, чи заходимо просто за хлібом, ми зустрічаємо тих людей, які... Так, я сподіваюся, що в чомусь їх думка змінилася, але я маю бути реалістом і пам'ятати те, що є певна кількість людей, у яких ця думка не змінилася, і вони досі вважають, що все те, що відбувалося в 13-му році, в 14-му, то дарма, і, можливо, вони досі мріють про Радянський Союз, чи готові підтримати, там, не знаю, кричати «Досі Путін прийде і Росія допоможи», хоча, ну, вже всі речі, ну, достатньо очевидні. Але мені здається, що те, що відбулося саме після Майдану, те, що Миколаїв настільки об'єднався саме навесні, в квітні, 7 квітня, коли знесли той антимайдан, оце і показує, що Миколаїв – то є українське місто. Хто б якою мовою не говорив, хто б яку владу б не підтримував, хто б за кого б не голосував, але в той час, коли стала справжня загроза, чи завтра у нас буде ця якась республіка, да, невідома, коли проводився на площі у нас
референдум, псевдореферендум, а він в Миколаєві був проведений, були бюлетені, це ми фільми показуємо, що приходила певна кількість людей, голосували і таке інше. От коли загроза стала реальною, тоді Миколаїв дійсно об'єднався і показав, що Миколаїв український. Незважаючи на те, що була найвища загроза для півдня України повторити шлях Донецька і Луганська. А фільм закінчується, а життя ні. Сьогодні, через 4 роки після тих подій, які описуються в фільмі, у вас немає розчарування? Та я взагалі така людина оптимістична. І я в минуле заглядаю виключно для того, щоб зробити, можливо, якісь висновки і не повторити якихось помилок минулого. Мені здається, що нічого в житті не відбувається дарма і жалкувати ні про що не потрібно. Треба робити висновки, йти далі, рухатися далі і далі будувати майбутнє нашої країни. На відміну від багатьох, фактично від більшості учасників подій і на відміну від багатьох героїв фільму, ви ще були у владі. Після того, що відбувалося, там історія ж продовжувалася, ви були у владі. Так. І знаєте, як це все виглядає, власне, з того боку. З того боку. Так і є. Я не можу не запитати, у нас з владою щось не так? От як ви зараз, сьогодні, з точки зору вашого сьогоднішнього досвіду, можете відповісти на це питання? Я впевнений, що ви його також собі задаєте. Так, це дуже складне питання, але влада – то є ті самі люди. Це не інопланетяни, яких нам закинули там з іншої планети. Це ті самі мешканці Миколаєва, які з нами так само ходять по одних вулицях, і вони є представниками влади. Всі зміни треба починати із себе. Не з верхівки, а знизу, із себе. Всі ми люди і я б не розділяла окремо влада, окремо народ, да, як часто це використовується як гасло, влада для народу і таке інше. Народ – то і є влада. Тому… До речі, ви продовжуєте працювати в обласній адміністрації? Ні, вже не продовжую. Ви звільнилися? Я звільнилася. Ви знаєте, що я пішла у декретну відпустку. Пройшло трохи часу, і мені надійшли цікаві пропозиції щодо подальшої роботи. І я, мабуть, на них погоджусь, тому я вже написала заяву і вже звільнена з облдержадміністрації. Добре, але все-таки, що з владою не так? Тим більше, що тепер є повна можливість про це говорити. Так, я думаю, що все буде гаразд, все зміниться, як би це зараз не звучало, але це достатньо складний еволюційний процес. Треба працювати над собою, кожному з нас, змінюватися самим, так як ми хочемо бути кращими людьми, їм і потрібно ставати. І за цим зміниться влада. Коли ми змінимося самі, ми вже не зробимо помилок на виборах, ми вже не зробимо помилок якихось розуміючи, хто має прийти до влади, до цієї. Ми вже будемо обирати за іншими цінностями чи за іншими потребами. Тобто все починається із себе, і це так, це тривалий еволюційний процес. Але мені здається, що він вже запущений, саме в 2014 році з подій Майдану, і мені все ж таки здається, що не так багато ще залишилося часу чекати, всі ці зміни ми побачимо найближчим часом. Чому чекати? Працювати? Працювати над собою в першу чергу. Чи буде продовження фільму? Я поки що не думаю про це, про продовження. Робота над фільмом тривала довгих 1,5 роки. Для мене це довгий процес. У мене не було такого досвіду, такої кропіткої роботи 1,5 року, коли ти щоденно, а в моїй ситуації це ночами була така можливість, працюєш, переглядаєш. Це дуже кропітка робота була. Тому про продовження я не думаю. Мені дуже було важливо зробити прем'єру в Миколаєві і показати цей фільм саме учасникам фільму, учасникам Майдану. Ця прем'єра відбулася, і дякую, що цей фільм був сприйнятий саме так, як нам хотілося показати, що люди побачили ту емоцію, яку ми вкладали в цей фільм, що люди дійсно, незважаючи на те, що вони були учасниками подій і учасниками фільму, ставлять для себе те саме питання, яке ми поставили фільмом.
А чи була б Україна тією, якою вона зараз є, якби не Миколаївський Майдан? І мені дуже приємно, що фільм був сприйнятий саме так. Я сподіваюся зараз зробити прем'єру, прем'єрний показ в Києві. Наближається річниця початку Майдану, День Гідності. 5 років вже пройшло з того часу, і мені дуже хотілося б, щоб фільм і в Миколаєві побачили якомога більше людей. Ну і, звичайно, щоб його використовували як посібник при вивченні історії саме того часу. Добре, тому, коли він стане загальнодоступним, коли всі, хто от зараз почув нашу розмову, хто її послухав, зможе на власні очі побачити, про що ми говоримо. Я думаю, десь за декілька місяців він вже буде у вільному доступі, і ми, звісно, передамо його і вам на Миколаївський телеканал для того, щоб він пройшов по телебаченню, щоб він охопив якомога більшу кількість аудиторії. Оксана Єшевська, продюсер фільму «Миколаїв. Хроніки протесту», була сьогодні нашою гостею та відповідала на наші питання. Дякую, все найкраще. Успіхів вам. Дякую. До побачення. Дякую.